Харків, центр міста, будівля обладміністрації. Після чергового обстрілу росіян сюди знову прилетіло. Ракети влучили в те ж місце, куди рашисти вже вдарили калібром 1 березня. Спершу харків'яни думали, що то грім, бо саме в цей час була сильна гроза. Та виявилося, що то дві ракети, які вгатили по місту. За полгода сюди не прилітала ні разу. І причому в одну і ту ж воронку, по-моєму, і во дворі теж. Тобто опровергнута ця стара солдатська примета про ні в одну воронку. Но з другої сторони, це була ночь. Тут ночью предусмотрительно нікого немає, тому я оцінила, що таке комендантський час. Пізній вечір і дощ врятували людей. Через зливу на вулиці нікого не було. І дивом ніхто не постраждав. Після удару утворилася величезна вирва завширшки більше 10 метрів. Осколками потрощено фасад і так уже понівеченої будівлі. Через дорогу від місця влучання снаряду – волонтерський намет «Все для перемоги». Його теж пошкодили осколки, які розлетілися на всю площу. Та попри все він встояв. Дірки в наметі, в даху. Пробита підлога давить. Бетонні бордюри, блоки навколо намету тут валялися. Волонтери все відновлюють і вважають такий дабл-удар в одне й те ж місце безглуздою люттю окупантів. Тут вже прилітало, тут три ракети було, вже розбили будинок. Навіщо ще дві прислали? Що вони цим десь хочуть досягнути? Що вони цим ударом в пусте місце? Поруч з тим же самим, буквально 5 метрів від того місця, де раніше був удар. Навіщо? Незрозуміло. За рогом друга ракета зруйнувала триповерхову будівлю. У мерії кажуть, відновити її неможливо. Його треба розбирати, щоб воно не було в такому жахливому виді. Будемо робити, будемо там слой асфальту робити, будемо тротуар робити, для того, щоб мінімізувати те, що натворив російський агресор. Ми задіюємо наших людей, наших працівників Салтовського депо, Октябрьського депо і так далі. Для тут роботи, які допомагають розбиратися вали, допомагають очищати дороги. На Харківщині ж нині, за словами голови обласної військової адміністрації, ворог змінив тактику і почав наступати по всіх напрямках. У випадку загострення ситуації, чи то військової, чи то гуманітарної, до можливої евакуації з регіону готують 350 тисяч людей у Дергачівській, Чугуївській, Золочівській громадах. Йде мова про те, що в цих територіях немає чіткої підготовки до осінньо-зимового періоду. А якщо і є, то можливі удари по енергомережам, по газомережам, і тому відповідно, що можливо не буде електроенергії, газу, а також води, і в цій ситуації буде людям важко переносити зиму. Тож цивільних з районів готуються вивозити до Полтавської, Рівненської, Черкаської, Кіровоградської областей, які вже готують резервні місця. Хоча зараз, наголошують у військовій адміністрації, підстав для евакуації немає. Підставами для цього можуть бути лише ризик оточення того чи іншого населеного пункту, або ризик ведення бойових дій на території того чи іншого населеного пункту, або пошкодження критичної інфраструктури під час осінньо-зимового опалювального сезону. 1 вересня навчання в усіх закладах на Харківщині і середньої, і вищої освіти розпочнеться в онлайн-форматі. Таке рішення ухвалили через небезпеку обстрілів на Харківщині. З Харківщини Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».